Нову унікальну марку погасили в Ужгороді. На ній зображений пес-патрон – вірний друг-помічник саперів ДСНС. Ця марка присвячена нашим героїчним хлопцям із Державної служби надзвичайних ситуацій. Це ті, які працюють на розбираючі завали, ті, які рятують від пожеж, ті, які займаються розмінуванням. Саме цим і сьогодні присвячена дана конкретна марка. Ця марка прославляє подвиг українських саперів, на плечах яких важка, небезпечна, проте надзвичайно важлива місія. Ми зараз займаємося гуманітарним розмінуванням територій, які звільнено, дуже великі території залишили нам російські війська замінованими, около 12 тисяч. Це лише по Київській області. Зараз нас сьогодні поїхали хлопці на ротацію і постійно наші там працівники з початку війни там є на цих звільнених територіях, допомагають розчищати від різних снарядів. Собаки-нюхачі на рівні з фахівцями ДСНС роблять все для безпеки українців і ризикують життям, шукаючи вибухонебезпечні предмети. Ці собаки з самого маличку спеціально навчені, тренуються. Тобто є специфічний запах у вибухонебезпечних предметів, тобто порох, тротил. Їх навчають і потім уже по роботі вони запахом знаходять і допомагають нам вилучати вибухонебезпечні предмети. На урочистому заході учасників познайомили з закарпатським псом-патроном. Це Джесі, яку вже охрестили Гільзою, сестрою зіркової собаки. Можливо, в майбутньому тваринка стане пліч-опліч з саперами, а зараз вона лише розпочинає навчатись. Ще тільки йде в процес, бо ждемо кінолога. Він на сході покамість. Він казав, скоро приїде та почнемо тренування. Це перша благодійна поштова марка. На виручені кошти з продажу планують придбати сучасну машину для розмінування. Також частину грошей передадуть притулкам для тварин.